Михайло, ви тут часто їздите? Ну, звісно. Як вам тут дорога, яка була? Ужасна. Ужасна. Скільки років вже ужасно? Ой, ну років 10, а то й більше. Ну так, да, зараз вже вроді би мають робити. На зазначеній ділянці буде проведений ямковий ремонт. Так, ну для відновлення суцільності покриття. Місцями, де вже більш суттєво йдуть руйнування, буде висипано щебенева суміш. Поверх буде влаштовано два шари асфальтобетону. Тобто нижній шар буде вирівнюючий для того, щоб вирівняти і придати уклони для відведення води. Потім буде влаштований верхній шар покриття. А так само буде проведена досипка узбіч відсівом, планування узбіч. Вартість робіт, згідно з результатами тендера, становить 7 мільйонів 98 тисяч. Там ми бачимо рельєф достатньо складний, тобто є значні підвищення, по яким, ось ми бачили дощову погоду, стікає значна кількість води, яка несе пісок і не є намивання ґрунта. З цим пов'язано додаткові роботи, які не передбачені проектом. Ми зараз додатково повинні розчищати проїжджу частину від тих намивів, які відбулися буквально за останніх там 2-3 тижні, коли були значні опади. У зв'язку з тим, що там багато років неналежно відбувалося утримання цих ділянок, вони заросли. Тобто, наприклад, там, де несі Михаліки, у нас 6 метрів проїжджа частина, плюс по 2 метри повинна бути обочина облаштування, але у нас в деяких ділянках кущі заходять аж фактично на межу асфальтобетону, де повинен лежати. Тому ці роботи також, там є проблема, що деякі роботи не були передбачені, можливо, тому що там дефектні акти робилися взимку і не було видно цих кущів. На даний момент ми можемо випускати всі види і типи асфальтобетону. У нас закуплена є нова техніка, ви якщо були на об'єкті, ви бачили, працює техніка світових лідерів. Як розповіли нам фахівці з технагляду управління дорожнього будівництва обласної державної адміністрації, термін експлуатації нового асфальтного покриття на цій ділянці становитиме щонайменше 5 років. Вікторія Лук'янко, Сергій Кобилянський, ЮА, Житомир.